Миколаївська міська виборча комісія завершила підрахунок голосів виборців. Як повідомив голова комісії, участь у голосуванні взяли 5563 виборця. В результаті голосування головою міської ради Миколаївки була обрана Олена Цикунова. Вона набрала 4319 голосів. Серед політичних партій результати голосування наступні. За блок Петра Порошенка віддали голоси 39% громадян. За партію «Наш край» голосували 26% виборців. За опозиційний блок – 18%. Подолала 5-відсотковий бар'єр і аграрна партія, набравши 6% голосів. Тож депутатські мандати у міську раду Миколаївки розподілилися наступним чином. Від блоку Петра Порошенка у міську раду увійдуть 11 депутатів, від «Нашого краю» – 8, від опозиційного блоку – 5 депутатів і 2 депутати від аграрної партії.